Ви перебували в Польщі по безвізу або ж по візі чи карті побито під час коронавірусних обмежень? Чи можете ви виїхати в Україну? Запитуєте ви, а потім повернутися назад. Скажу вам чесно, друзі, відповіді вам не надасть ніхто, окрім мене. Тому що я завжди говорю правду, і тому саме сьогодні, друзі, хочу вам сказати наступне. Що якщо ви маєте українське громадянство, то коли б ви не хотіли виїхати в Україну, ви можете це зробити в будь-який момент. І маючи українське громадянство, ви завжди можете в'їхати в Україну, і жодний прикордонник не повинен вас затримати на кордоні. Так говорить закон. Але ситуації бувають різні, так як ви знаєте. Останнє рішення хто приймає? Напишіть в коментарях. Також, друзі, якщо ви перебуваєте на території Шенгенської зони і ви плануєте виїхати з території Шенгенської зони, але у вас висять штрафи, наприклад, якщо ви трошки вживали алкоголь за кермом і у вас забрали водійське посвідчення і дали, наприклад, 3 лята в завішенню, тобто 3 роки умовного, плюс до цього дали вам штраф 5 тисяч злотих або й більше. Знову ж таки, ви не виїдете. Але якщо у вас були ті ж самі документи, по яких ви тут перебували на території Польщі під час коронавірусних обмежень, ви громадянин України, то вам хочу, друзі, сказати, що ваше легальне перебування продовжили до 4 березня 2024 року. Але для всіх інших громадян іноземних держав, які перебували в Польщі по інших ковідних продовженнях, для них все закінчилось. Якщо вони не встигли подати документи на карту тимчасового побиту, в особливості поштою, ну, то у них можуть виникнути проблеми з працевлаштуванням і легальним перебуванням. Щодо українців, виїхати ви можете, але повернутися по цих продовжених документах – ні. І, звісно ж, друзі, ці паспортні документи, а саме дні по біопаспорту, дні по робочій візі чи дні по карті побиту, вони не поновлюються, не з'являються. Якщо у вас дні по безвізу закінчились, віза закінчилася, карта побиту закінчилася, вам треба обновлювати ці документи. І бажано це робити на території тієї держави, де це прописано законом. Ну, тобто, де ви завжди це робили. Карта побиту в Польщі, робоча віза в Україні, дні по безвізу поза територією Шенгенської зони. Тобто, діє правило Шенгена. Якщо у вас немає довідки дія ПЛ, то ви маєте 90 днів безвізоперебування на території Шенгенської зони, і якщо ви не отримали ПЕСЕЛю зі статусом УКР, у вас, знову ж таки, має бути коридор, і ви виїжджаєте в Україну для того, щоб знову потім подорожувати на 90 днів, або ж в будь-яку іншу країну, котра не належить до Шенгенської зони. Тут, якщо говорити про Польщу, можна трошки загубитися в цьому часі. Тому що якщо ви все одно заїдете до Польщі і залишитеся тут, перебувати на постійно, то ви нібито можете перебувати і до 4 березня. Але якщо візьмемо, знову ж таки, до уваги подорож в інші країни Шенгенської зони чи Європейського Союзу, ну, взагалі ми говоримо про Шенгенську зону, то можу вам сказати, що якщо вас зупинить та чи інша прикордонна служба тієї чи іншої держави, то у вас можуть бути проблеми. Тому два рази подумайте, щоб один раз поїхати туди чи десь інакше відпочивати. Це досить важлива, друзі, інформація. Ще я хотів наголосити виключно від себе, а вирішувати, як завжди, вам. Якщо ви перебуваєте на території Польщі, у вас є робоча віза, або ж ви хочете зробити робочу візу, перебуваючи в Україні, то пам'ятайте, що робоча віза не є шенгенською візою, яка дозволяє вам подорожувати. Хоча, якщо ми говоримо про опис самої робочої візи типу D05A чи 05B, то вона ніби дозволяє 90 днів подорожувати протягом 180. Але знову ж таки, друзі, логічно зустріти прикордонника тієї чи іншої держави, чи перевірку, яка приїде там десь вас перевіряти, і вони запитають, а як ж ви по робочій візі подорожуєте? У вас же ж робоча віза, для чого ви подорожуєте? Такі питання можуть виникнути. Хто подорожував, друзі, в Ізраїль, знає. Якщо у вас була польська віза, вас пустять до Ізраїлю чи ні, як туриста? Напишіть в коментарях, тому що зі свого досвіду я пройшов ізраїльський кордон в 3 хвилини, не знаючи до кінця на 100% англійську мову, будучи в 21 рік. Можу сказати вам наступне, що колегу, який зі мною летів з його стажем 45 років життя, і при цьому він мав купу бізнесів, золотий ланцюжок, його не пустили і тримали цілих 9 годин. І при цьому він навіть не в ту сторону сів на потяг поїхав, але бізнесів кілька мав. Це про що, друзі, говорить? Про те, що якщо ви плануєте подорожувати, потрібно мати для цього відповідний документ. А все інше – це на ваш страх і ризик.
Тому, друзі, пам'ятаємо, що безперешкодно подорожувати Європейським Союзом кожен посередник мене підтримає і скаже вам, що для цього потрібно мати карту побиту або ж вільні дні по безвізу. Якщо ви чекаєте на карту побиту і у вас є децизія, то ви не можете подорожувати. На сьогоднішній день для всіх власників статусу УКР, хто має довідку ДІЯПЕЛ, ви можете також подорожувати 90 днів протягом 180. Але знову ж таки, вас ніхто не зможе сконтролювати, коли ви заїхали на територію тієї чи іншої держави, тому що фактичних прикордонних контролів не існує. Іноді, коли ви їдете, наприклад, автомобілем на українській реєстрації, у вас можуть запитати це, зупинити, перевірити документи і так далі. Або ж, якщо ви їдете автобусом. Якщо ми говоримо про літаки, ну тут взагалі забуваємо про перевірку, тому що в межах Шенгенської зони у вас ніхто не буде контролювати. Адже ви проходите тільки контроль аеропорту, тобто авіакомпанії, яка перевіряє ваші білети і чи дійсно ви дійсно посідаєте цей білет. І далі ви собі летите, і про вас всі забули. Прикордонного контролю ви не проходите, якщо ми говоримо про Шенгенську зону і тільки. Тому, друзі, я сподіваюся, що ви візьмете це відео на замітку. Якщо ви плануєте легалізуватися на території Малопольського воєводства, як завжди, в описі під відео або ж в прикріпленому коментарі ви знайдете контакти перевіреної компанії і, можливо, зі мною особисто познайомитися. Це компанія Starmag Documents. Якісний супровід в подачі на карту побиту на території Малопольського воєводства. Рекомендую. І, звісно ж, друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати і далі такі корисні поради. На сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимося в наступному випуску.